Випускниці Тернопільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів медичний ліцей номер 15 Вікторії Зімірській вдалося отримати максимальну кількість балів з двох предметів на національному мультипредметному тесті. Склала українську на 200, англійську на 200 і математику на 193. Національний мультипредметний тест мав три блоки завдань з вибраних предметів. Для цього учням виділили 120 хвилин. Утім, Вікторія встигла за 60. Треба бути спокійним на тестуванні, не тільки знання, а й внутрішній стан також дуже важливий. Готуватись до національного мультипредметного тесту Вікторія почала ще у 2021 році. Дівчина добре вчилась ще з першого класу, тож те, що вона склала тести на відмінно, не було несподіванкою. 200 балів із тестування з математики отримав також і однокласник Вікторії Саша Зелінський, розповідає класна керівниця відмінників. І це не просто результат національного мультипредметного тесту, це результат впродовж багатьох років. Ці діти відповідальні, вони старанні, вона впродовж, ось Вікуся і Саша, вони впродовж навчання від 5 класу, в них не було такого, щоб їм не вдавалося. Якщо вони собі ставили мету, вони до цієї мети йшли і вони її досягали. І було зрозуміло, що в них все вийде і все вийде. Але першими про результат тестування дізнались батьки Вікторії. Вони всі дуже раділи, там просто такі були крики, це прям дуже, дуже приємно, підтримка батьків, підтримка рідних, дуже важливо в цьому моменті. Через війну випускниці цьогоріч довелось пройти через багато випробувань. Утім, своє майбутнє дівчина бачить лише тут, в Україні. Вікторія планує вступити у Львівський педуніверситет, бо мріє вивчати англійську та іспанську мови, а далі подорожувати.